Справа рік стоїть на місці. Мова про гучне вбивство, яке рік тому сколихнуло місто Рівне. Поліцейський з Львівщини розстріляв тероборонівця. Все сталося у супермаркеті поблизу міської лікарні. Коп хотів пограбувати обмінник. Йому на заваді став боєць ДФТГ. Рідні загиблого певні справу навмисно затягують. За рік навіть не допитали потерпілих. Ольга Данілюк з подробицями. Сьогодні 398 днів, як мороми, я їх рахую кожен день. Мова йде про Романа Ніколайчука, який в липні минулого року завадив пограбуванню обмінника в Рівному, але сам загинув від рук грабіжника. Зловмисник вдарив потерпілого рукояткою пістолета в голову, потім вистрелив у ключицю. Як наслідок, Роман Ніколайчук загинув на місці, а нападник втік з міста. Однак того ж дня його затримали на Дубенщині. Ним виявився 27-річний поліцейський з Львівщини. Наразі уже більше року, як він перебуває в СІЗО, а справа розглядається у Рівненському міському суді. 17.10.2022 року ця справа надійшла до Рівненського міського суду Рівненської області. Всіх, мабуть, цікавить, щось відбулося в Рівненському міському суді за цей час. Фактично за цей час пройшла така стадія, як попередня, воно закінчилося, ми почали розгляд справи по суті, Фактично, на сьогоднішній день прокурор тільки оголосив обвинувальний акт. Втім, ні потерпілих, яких у справі п'ятеро, ні свідків події за цей час ніхто так і не допитав. Тож рідні вбитого Романа Ніколайчука непокоїться, що справу навмисно затягують. У мене є сумніви, чому воно так стільки часу вже пройшло. І, по суті, навіть потерпілих, хоча от наш касир Настя, яка пробігала повз мене, її до цих пір, його ж відразу ж зловили, так? Ось, і до цих пір нічого не відбулося, ніхто її не допитав. Я бачу, що ці події розвиваються таким чином, щоб затягнути і притупити розгляд цієї справи. 42-річний Роман Ніколайчук із перших днів повномасштабного вторгнення Росії ступив до лав добровольчого формування Рівненської територіальної громади. Побратими та рідні характеризують його як добру, відкриту та щиру людину. Це позитив, це якісь хохми, якісь, навіть відео, які там він викладав, це своє там з собаками, чи взагалі якось нашого мисливського, його з якихось подорожів, там дуже любив подорожувати. От, це позитив. Він просто був неперевершений у всьому аспекті. І з таким, як він, варто жити і далі всім абсолютно, і бути таким, як він. Він космос. Одним словом, просто що можу сказати. Інкримінують підозрюваному у вбивстві 7 статей. В сукупності йому може загрожувати 15 років за ґратами або ж навіть довічне ув'язнення. Хочу сказати, що цей злочин, ще раз нагадати, скоїла людина, яка на той час, а може я не знаю як зараз, але ж на той час була діючим працівником поліції. Це обставини, які всі мають зрозуміти і знати. Діючий працівник поліції, який самовільно, без ніяких проблем, пустився цей вояж по областях з табельною зброєю і здійснював злочини. Більше знає Ігор ці всі епізоди, але ж цих епізодів дуже багато. І цей злочинець діяв декілька днів на території Рівного, скоював злочини. Наступне судове засідання призначене на 24 серпня. Рідні вбитого Романа Ніколайчука сподіваються, що справа нарешті зрушиться з місця, а не обмежиться продовженням запобіжного заходу підозрюваному. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.